Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню гостю. Я спілкуюся з головою Олександрійської районної ради 7-го скликання Ольгою Коріненко. Зустрічайте! Вітаю, пані Ольго! Вітаю, пані Ірино! Я дуже рада, що ви запросили мене на цю передачу, на телеканал. Дуже рада вас бачити. Навзаєм! Навзаєм. Є про що поговорити. Навзаєм. Ольга Анатоліївна, дуже рада, що ти також не відмовила і прийшла на інтерв'ю. І хочу відразу сказати, що не стану приховувати, що ми знаємо одна одну дуже давно, тому пропоную перейти на ти і продовжити нашу розмову так, як це відбувається в реальному житті. Звичайно. Дякую. Не гаючи часу, перейдемо до обговорення тих питань, які стосуються життя Олександрійського району. Будемо говорити про те, що добігла кінця каденція Олександрійської районної ради 7-го скликання, яку ти очолювала упродовж 5 років. Розумію, що для тебе це був надзвичайно такий відповідальний період життя. Між тим, хочу поцікавитись, чи немає такого відчуття суму, що час спливає дуже швидко, і фактично цей період – це вже перегорнута сторінка твоєї біографії? Звичайно, 5 років пролетіло немовби один день. І на останній сесії районної ради 7-го скликання я вже говорила, що, мабуть, уже воно було як символічно, тому що 25 листопада 2015 року відбулася перша сесія 7-го скликання, на якій мене обрали головою районної ради, і остання сесія районної ради 7-го скликання також відбулася 25 листопада 2020 року. Звісно, що за ці 5 років дуже багато ми пережили. Я вважаю, що ми відпрацювали непогано, а в деякій мірі і добре. Мені було на початку, скажімо так, важко. Важко очолити інститут, який я не знала. Але так як я вже була 5 років перед тим депутатом районної ради, я розуміла, чим займаються депутати, чим займається районна рада, як проходять сесійні засідання. Крім того, 10 років поспіль державної служби, вони також дали змогу розуміти, що таке державна служба, що таке районні програми, як їх виконувати, як складати правильно документи і як доповідати по цих документах. Тому ця державна служба мені, звичайно, допомогла. Але, звісно, що було дуже багато нового. Багато нового, багато незрозумілого. Депутатський корпус був новий. В якому плані? Тому що, в тому плані, що багато депутатів зайшло з міста, які намагались прирівняти сесії районної ради до сесії міської ради, які намагалися порівняти повноваження депутата районної ради до повноважень міської ради. І тому доводилося пояснювати, розмовляти з багатьма депутатами для того, щоб вони зрозуміли, що в нас є відмінності в роботі районної ради і міської ради, в нас є відмінності в повноваженнях. Давай все ж таки повернемось в 2015 рік і пригадаємо у той момент, ти стала головою районної ради, як ти сказала, чогось не знала, да? Потребувала якоїсь підтримки, якоїсь поради. Хто ті люди, які на тому етапі тобі підказували і тобі допомагали? Ну, напевне, точно такі люди були. Перші, хто був, це виконавчий апарат районної ради. Він невеликий по штатній чисельності, але всі люди, які мають досвід, люди-фахівці, і, звичайно, щось я рекомендувала їм зробити. Багато чого вони мене навчали вже в ракурсі роботи в органах місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що я людина, яка не боюсь сказати, що я чогось не знаю. Якщо я чогось не знаю, я буду питати, я буду йти до людей, які це знають. Тому я спілкувалася із районною державною адміністрацією, тоді її очолював Андрій Коломійцев. Я і в нього питала. Це апарат, я вже сказала, районної ради. Це був губернатор тоді Сергій Кузьменко, до якого я також зверталася за порадою, за підтримкою. Це і голова обласної ради Олександр Черниваненко. Я також до нього зверталася з питаннями, які мене хвилювали. А були незручні питання? Можливо, були якісь розуміння того, що треба щось змінити, якісь рішення ухвалити?
От ти як людина, яка, скажімо, на цій посаді була нова і новий погляд, ну, тобто більшості... було розуміння з боку обласного керівництва в деяких питаннях? Розумієш, знову ж таки, ті 10 років на державній службі в районі державної адміністрації, я зрозуміла одне, якщо я хочу щось спитати або попросити підтримки, я повинна розповісти, що я хочу і який буде кінцевий результат. І якщо я зумію довести, що в кінцевому результаті мого проєкту, буде щось позитивне, щось дасть змогу для розвитку нашого району, тоді люди підуть до мене на зустріч і вони будуть допомагати. Це і керівництво обласної державної адміністрації, це обласної ради, це і наша районна державна адміністрація. Я хочу сказати, що так само з таким підходом я йшла і до бізнес-структур. Якщо я бізнесу розповідала і пояснювала, що мені треба ваша підтримка, бо треба допомогти людям, ну не було жодного разу такого, щоб мені люди відмовляли. Навпаки, йшли на зустрічі ми такими спільними зусиллями, як ми завжди говоримо, влада, рада і громада. А громада – це і бізнес. Ось в такому трикутнику ми працювали і, в принципі, в більшості випадках в нас були порозуміння і тісна співпраця. Давай згадаємо останню сесію, заключну сесію Олександрійської районної ради 7-го скликання. Ти на сесії звітувала як голова ради, і це, власне, такий традиційний звіт. Чим відрізнявся цьогорічний звіт від попередніх? Тому що мені здалося, що в ньому була якась особливість. Він був неповний. Він був неповний, тому що це був звіт за 9 місяців прожитих, і за 9 місяців тільки ми могли зібрати статистичні дані. Тому я думаю, що вже в 2021 році черговий наступний голова вже буде звітувати в повному обсязі. Звичайно, ми не говорили про сільське господарство, ми не говорили за промисловість, ми не говорили за підтримку своїх підшефних військових частин. В сільському господарстві був неврожай із-за погоди. Із-за коронавірусу не могли всі підприємці чи фермери в повному обсязі працювати, і установи, які в нас є, не могли працювати, бо були карантинні заходи. І, звичайно, ми вже не могли в тому обсязі працювати навіть із підшефними своїми організаціями, тому що карантинні заходи і здоров'я життя людей перш за все. І в такому разі, уточни, будь ласка, які меседжі ти, як голова районної ради, хотіла донести до депутатського корпусу? На останній сесії, і звітуючи про свою роботу. Звітуючи про свою роботу, звичайно, хотілося і сказати дякую і депутатському корпусу, незважаючи на те, що різні партії, різні погляди, різні по своєму характеру депутати, але ми завжди знаходили компроміс, завжди, тому що основний меседж, основний девіз, я говорила, що, шановні колеги, чим би ми не займалися і про що б ми не говорили, від наших рішень залежить життя людей, життя Олександрійського району. Тому ми можемо говорити на політичні теми, ми можемо говорити, погоджуємося з думками своїх колег чи не погоджуємося, чи ми приймаємо погляди адміністрації чи ні, але від наших рішень в подальшому буде залежати життя людей. Тому кінцевим продуктом нашої діяльності – це створення умов для життя людей, які від нас залежать. Я хотіла подякувати адміністрації. Якщо в нас і були якісь там непорозуміння, то ми все вирішували в кабінеті. Ми ніколи не виносили їх на загал. І це нормально, тому що в кожного свої погляди, в кожного свої думки, але ми знаходили компромісні рішення. Я хотіла подякувати, знову ж таки, бізнесу, який не стояв осторонь. В нас дуже багато було ж депутатів, які працювали в бізнес-структурі, і крім виконання своїх депутатських повноважень, вони також допомагали як волонтери, як меценати, як люди, які хочуть ще допомогти своїм землякам, я також хотіла подякувати. І в цілому, котре я сказала, що тільки разом, влада, рада і громада, ми спільними діями зможемо забезпечити або можемо створювати умови, щоб людям жилося краще. Ти згадала про таку цікаву і важливу формулу, за якою працює районна влада. Це влада, бізнес і громада. Я знаю, що в Олександрійському районі ця формула, цей принцип діяльності, він виконується вже багато років.
І мені би було цікаво почути, як і на якому етапі ця формула запрацювала. Ну, скажу так, на державній службі я 15 років. Це вже 15-й рік. Я прийшла працювати в державну службу з 2006 року, то десь з 2010 року почала працювати ця формула, коли головою районної державної адміністрації став Сергій Кузьменко. Тоді ми відчули ось поєднання оцих трьох складових єдиного цілого, коли він об'єднав усі бізнес-структури, усіх керівників господарств на реалізацію певних ідей, певних проєктів. Один із перших проєктів – це були створення чи облаштування дошкільних навчальних закладів. Коли на умовах співфінансування усіх керівників фермерських господарств, сільгоспвиробників на дольовій участі були підписані, по-перше, такі програми соціального партнерства. І бізнес пішов на зустріч на облаштування дошкільних навчальних закладів. Другий проект – це було безкоштовне харчування для учнів 5-11 класів, які забезпечували також за рахунок бізнесу. І таким чином, це з 2010 року тісна співпраця між владою і бізнесом, результатом якого є створення умов для людей. Будемо говорити про те, що вже відбулася перша сесія новообраної районної ради 8-го скликання. Сесія фактично ухвалила кілька таких принципових важливих рішень, але, на жаль, деякі рішення все ж таки були провалені. Але про це поговоримо трохи далі. Мені цікаво почути твою думку. Як би ти оцінила взагалі депутатський склад і першу сесію? В якій атмосфері, з яким настроєм вона прийшла? По-перше, хочеться сказати, що сьогодні це народження нового району, народження нової районної ради, яка включає уже з сьогоднішнього дня і ще Петрівський район, Онуфріївський, Світловодськ і Світловодський район. Депутатський корпус зріс в кількості від 34 депутатів до 42. Пройшла сьогодні сесія, скажімо так, емоційно. Не з усіма висловами там деяких депутатів я погоджуюсь, тому що я вважаю, що це були просто емоції. Багато депутатів прийшли з інших районів, у них, можливо, по-іншому проходили пленарні засідання, особливо в місті Олександрії. І кожен порівнював свою, хто вже був депутатом, я так думаю, що порівнював свою роботу в тій районній раді і з роботою в цій районній раді. Тому, можливо, десь і непорозуміння якісь були, але в такій емоційній роботі завжди знайдеться якесь логічне вирішення питань. Звичайно, що декілька питань сьогодні не було прийнято. Да. Можливо, не готові були депутати до цього. Десь звучало, що ви не надали нам, не пояснили, що ви хочете. Хоча сьогодні були такі класичні технічні питання, які приймаються на кожній першій сесії нового скликання. Ну, давай будемо говорити, яке рішення не прийнято. Передача повноважень районній державній адміністрації. Хочеться на цьому зупинитися, що в тому плані, що звучало те, що немає нового закону про районні ради, немає нового закону про районні державні адміністрації, бо закон про створення нових районів, він підписаний, але не підписаний закон про сам механізм передачі повноважень, майна із ліквідованих районних рад в новостворені районні ради. А проєкт закону про районні державні адміністрації взагалі висять ще на розгляді як проєкти. Але, незважаючи на це, все ж таки ми живемо і ми працюємо. І поки немає нових законів, ми працюємо по старому закону. Давай будемо а в говорити законі про місцеве самоврядування і в законі про державні адміністрації чітко вказано, що ми повинні делегувати повноваження. На сьогодні звучали слова, що передайте повноваження районній раді, але
ми не можемо цього зробити. По-перше, у нас не настільки великий бюджет. В районних радах не передбачено створення фінансових управлінь. І штат невеликий, треба говорити, так? Штат малий. Не передбачено створення виконкомів, у нас їх немає. Тому виконувати усі повноваження районна рада просто не в змозі, це по-перше. По-друге, кінець року. Треба комусь формувати бюджет, треба комусь розробляти проекти програм, які на наступний рік мають затвердитись, в тому числі соціально-економічного розвитку. Все це робила районна державна адміністрація, і в них для цього є відповідні структурні підрозділи. На заключній сесії Олександрійської районної ради 7-го скликання прозвучала думка, що після проведення місцевих виборів, уже коли райони будуть працювати в новому форматі, фактично у районних рад не буде власного бюджету. Як це можна розуміти? Ну, по-перше, повернемося до закону про передачу майна і повноважень. Закону немає. Те, що ми говорили про бюджет, дійсно, він є певні пункти, по як буде формуватися районний бюджет в державному бюджеті. Але ці пункти прописані не під районні ради, вони більше прописані під міські громади. Тому що бюджет районної ради повинен буде складатися з податків, які мають надходити від оренди приміщень. Але закон, який зараз на підписі у президента, він говорить про те, що все майно треба передати в громади. В бюджеті написано, що маємо отримувати бюджет податки на прибуток від організацій, утворених районною радою. Але в нас немає таких організацій, установ. В нас є неприбуткові комунальні установи. Тому що раніше законодавством не було передбачено, що ми мали право створювати такі прибуткові організації. Передбачено оренда водних об'єктів, але в районі немає водних об'єктів, вони також знаходяться в громадах. Тому яким чином буде формуватися бюджети районних рад по всій Україні, це, звичайно, відкрите питання. Але я думаю, що все-таки і Кабінет міністрів, і Верховна Рада повернеться до таких наших нагальних проблем і питань, і до кінця цього року все-таки розбереться і придумає, з чого буде складатися бюджет районних рад. На перший квартал у нас трошки грошей буде з наших запасів. А як будемо далі жити? Ну, це питання, яке всіх турбує. Всіх турбує. Від бюджету, наприклад, у нас залежить існування районної центральної лікарні. Тому що да, Національна служба здоров'я України, вони виплачують заробітну плату лікарям. Але це не настільки великі заробітні плати. І хотілося б їм допомогти у виплаті надбавок премій до заробітних плат, але для цього треба якийсь бюджет мати. Крім того, лікарні ми повинні утримувати в плані комунальних послуг. Якщо і подалі будуть громади приймати активну участь у житті лікарні в плані фінансування, то я думаю, що ми зможемо її фінансувати. Але по перспективних бюджетах громад у них не настільки збільшиться скільки збільшиться той бюджет, щоб утримувати комунальні послуги на умовах співфінансування. А крім цього, я все ж таки хочу зупинитися саме на цьому питанні, на питанні фінансування районних лікарень, тому що сьогодні дуже багато, скажімо так, і серед депутатів, серед місцевих політиків ставлять це питання: а що буде з районними лікарнями? Їх що, закриють? Передадуть, продадуть, комусь віддадуть в оренду, тому що справді є таке відчуття, що коштів начебто не буде для того, щоб утримувати районні лікарні. І мова навіть не стільки йде, хоча в першу чергу і про Олександрійську районну лікарню, але ж ми говоримо і про районні лікарні тих районів, які вже ліквідовуються, які вливаються в Олександрійський район. Що ж, власне, буде відбуватися з районними лікарнями? Це перше. І хочу уточнити, чи справді громади сьогодні не налаштовані фінансувати районні лікарні? Чи це, можливо, моя така хибна думка? Ну, почнемо з кінця. Ні, з кінця, фінансування. Цей рік для нас в питанні утримання центральної нашої районної лікарні був дуже важкий. І ось на
як на останній сесії роботи депутатів сьомого скликання, ми про це говорили, що є у нас певна заборгованість по комунальних послугах. Чому? Тому що не всі громади саме підтримали нас і надавали субвенції на оплату комунальних послуг. Тому це наклалось на наш бюджет, він і так був маленький, але викручуємося. Ми знаходимо гроші на фінансування комунальних послуг нашої лікарні. Що буде далі? Більшість громад передає, більшість районів передають свої лікарні громадам, особливо там, де є райцентри, наприклад, Петрове, знаю, Бобринець, там передали центральні районні лікарні на громади. В нас, в нашому районі, знаю, що Онуфріївська центральна районна лікарня буде передана нам. І наскільки я так чула, то голова ОТГ планує надавати субвенцію на фінансування цієї лікарні. Але знову ж таки, повертаємося до закону, який не підписаний, але він передбачає, що в районних радах, які ліквідовуються, все майно передається на громади. Тому робота депутатів восьмого скликання вже почнеться з того, що будуть передавати майно тим громадам, які його не забрали. І розуміємо те, що фінансування лікарень не обмежується тільки комунальними послугами. Це треба і ліки, це треба і маски, це треба дезінфікуючі засоби, це треба і ремонтні роботи проводить в існуючих лікарнях. Тому навантаження фінансове дуже велике буде. Якщо громади не підключаться і не будуть допомагати, то буде виживати лікарням дуже важко. Дуже часто я чула протягом цього року і звертались люди, що ви плануєте закрити центральну районну лікарню Олександрійську. Хочу сказати, що закриття може бути тільки тоді, коли депутатський корпус прийме таке рішення. Засновниками є Олександрійська районна рада. На сьогоднішній день рішення такого немає. І один із нюансів – сільське населення Олександрійського району, старого району, воно привикло, що в нас є своя лікарня району. Та навіть і місцеве населення, багато хто приходить в районну лікарню, багато хто з сільського населення йде в міську лікарню. Тому закриття, по-перше, воно не популярне, це рішення буде, а по-друге, це буде дуже важке. Я думаю, що все-таки треба йти і ось новообраному голові йти до керівників громад, спілкуватися, обговорювати ці проблеми і все-таки винаходити кошти, звертатися і в обласну раду, і до голови обласної державної адміністрації. Мабуть, писати листи і звернення депутатського корпусу до і Національної служби здоров'я України, до Міністерства охорони здоров'я, щоб вирішували питання, перше питання, до Кабінету міністрів, Верховної Ради, для, по-перше, вирішити все-таки питання, що буде з бюджетами районних рад, і друге питання, як фінансувати. Бо закрити легше всього, а от відновити – це дуже важко. Тому наше перше завдання сьогодні – це шукати шляхи вирішення питання утримування і фінансування наших лікарень. Я зрозуміла, що питання про закриття районних лікарень наразі абсолютно не стоїть. Ні. І це добре. І в продовження, знову ж таки, теми я почула твою думку, що ти апелюєш до нового голови районної ради. Які виклики, на твою думку, будуть стояти перед новим керівником районної ради? Так, сьогодні був обраний новий голова районної ради. Я склала сьогодні свої повноваження. Скажу так, що районна рада восьмого скликання в цілому, не тільки голова і заступник, розпочали роботу в дуже важких умовах. Тому що, перше, немає закону про районну раду. Не визначені повноваження районної державної адміністрації, немає бюджету. Будуть працювати поки що по старих законах, але багато функцій уже сьогодні ми передали на громади. Але, на мою думку, це не означає, що голова районної ради повинен скласти руки, скажімо так, і сидіти, чекати нових повноважень. Люди молоді,
А люди, я думаю, що амбітні і будуть ініціювати якісь проекти, якісь задуми, якісь програми. Тому що я вважаю, що повноваження районної ради не повинно заключатись тільки на тих, які прописані законом. Розглядати якісь там проекти рішення, якісь там питання піднімати. А і районна рада повинна разом з районною державною адміністрацією повинні рухати населення і громади вперед. За свої 5 років я можу сказати так, що не раз я була ініціатором створення і втілення в життя якихось проєктів. Ну, наприклад, можливо, воно вже на сьогоднішній день і не так цікаво, але мені 4 роки це було цікаво. Це сортування сміття, я розробляла проєкт програми, але вже під сільську місцевість. І в мене було 2 пілотних такі сільські ради, це Андріївська і Щаслива, де ми ставили спеціальні контейнери для роздільного сміття і намагалися людей заставити повірити в те, що ця програма може працювати. Інша, це не мій проєкт був. Але я, як депутат районної ради, підтримала, районна державна адміністрація підтримала. Ініціатором був депутат 7-го скликання обласної ради Павло Фесюк. Це табір «Патріот». Влітку був проведений на базі Цукрозаводського навчально-виховного комплексу. Але з відділом освіти ми тоді вирішили розширити кордони. В першому патріотському таборі було місто Олександрія, Олександрійський район і Федірки Світловодського району, то на другий рік, на літо, ми об'єднали вже 5 районів. Да, це небагато було дітей, але вони змогли привернути до себе увагу, цілий тиждень, да, бути в таборі, роззнайомитись з собою, потоваришувати. Вони вивчали промисловість і сільське господарство всієї області. І коли вони прощалися, вони плакали. І на наступний рік уже ці діти, які були в таборі, вони розповідали про цю роботу в себе в школі. І вже нам не треба було казати, хто хоче. Треба було тільки відібрати там по 5 чи по 6 чоловік. Я, наприклад, будучи ще начальником відділу освіти, а потім головою районної ради, підтримувала Новопраський навчально-виховний комплекс у плані робототехніки. І знову ж таки повертаємося до співпраці з бізнесом, бо саме завдячуючи тому, що бізнес мені повірив, пішов на зустріч, 3 роки поспіль наші діти могли представляти свою команду Олександрійщину і Україну в цілому, і в Арабських Еміратах, і, по-моєму, в Швейцарії, і крайній раз це були Сполучені Штати Америки. Я думаю, що все-таки це рівень дітей, що вони могли представити Україну і бути за результатами участі в десятки кращих по світу команд з питань робототехніки. Наступний голова районної ради повинен також ініціювати щось, допомагати і залучати бізнес-структури для того, щоб втілювати якісь проекти на благо людей. Після утворення громад, чи є якийсь уже напрацьований досвід, який би вже можна було б взяти за основу, і який можна назвати успішним досвідом? Дякую за таке цікаве запитання. Перш ніж щось створюють в ОТГ, хочу повернутися назад, сказати, що ми, і я в тому числі з новоствореними тоді громадами, Новопраська, Приютівська громада, ми виїжджали в новостворені громади, в основному це була Дніпропетровська область, ми дивилися, які в них є вже реалізовані проекти позитивні. І хочу сказати, що голови ОТГ в нас молоді, енергійні, вони дивляться в майбутнє, вони не стоять на місці. І крім того, що виконують свої обов'язки посадові, вони ще вони хочуть і реалізовують свої задуми і приймають активну участь у різних всесвітніх проєктах.
Один із, не один, а декілька із позитивних досвідів. Ну, по-перше, приютівська громада славилася тим, що вони написали проєкт до Міністерства культури і виграли грант в майже мільйон на проведення ярмарку крафтових виробів. Легова частина, 70% цього бюджету було задіяно із по лінії Міністерства культури і тільки 30 своїх. Що позитивним є те, що приїхали майстри з усієї України, які хотіли. Вони показували свою майстерність, хто чим займається. А люди, які прийшли на цю ярмарку, вони мали змогу ознайомитись і щось купити, вибрати. Я хочу подякувати тоді Андрію Олександровичу, що й мене запросили на цю ярмарку як учасницю. Я молодий, скажу так, початківець в медовому напрямку. Але мені було цікаво. Цікаво не просто там продати мед чи ще щось. Сама оця організація. Долучилися. Це і там виготовлення банерів, і футболок, і гарне оформлення своєї продукції, скажімо так, і презентація її. Да. Ось цьому ще родзинка таких крафтових ярмарків, крафтових виробів. Ми побачили, як на що люди здатні в плані оформлення своїх куточків, де вони показують вироби. Другим моментом це було, приютівська громада приймала участь у проєкті «Маленькі села, великі враження». Вони також стали переможцями цього конкурсу всеукраїнського. Всі три громади створили свої поліцейські пункти. Я думаю, що це також великий позитивний досвід цих громад, тому що вони не чекають, поки участкові чи поліція приїде. Ну, а ці поліцейські станції, як я вже так розпитувала, вони направлені на забезпечення право охорони порядку на територіях. Новопраська громада прийняла участь у проєкті «Добре». Вони також залучили інвестиційні кошти і на ці кошти купили собі сміттєвоз. І ось буквально, по-моєму, у вересні місяці вони прийняли на сесії селищної ради рішення щодо організації вивозу сміття по всій своїй громаді. Таким чином знімається питання, куди подіти мусор і як зробити чистим своє село. Новопраська громада, знаю, що забезпечила освітленням повністю всю свою територію, всю свою громаду. Багато було придбано майданчиків, і приютівська громада, і новопраська. Попельнастівська у нас ще є. Попельнастівська громада, так, вони облаштовували куточки і для молоді, і для дітей, і для спортсменів. Попельнастівська громада також поліцейську станцію організували. Вони ще й придбали житло для свого працівника. Я думаю, також це позитивні моменти. Тому є чому навчатися, є про що спілкуватися і є в кого переймати досвід саме в організації роботи і життя громад. Тож, всім громадам бажаю успіху і не зупинятися на досягнутому. Ми з тобою зустрічаємось напередодні Дня місцевого самоврядування, свято, яке фактично об'єднує всіх представників, які працюють в органах місцевого самоврядування. І я думаю, що користуючись можливістю, у тебе теж є бажання і є що сказати своїм колегам. Звичайно, напередодні такого свята. Що хочеться сказати? Я хочу, щоб всі проекти, задуми, ініціативи і бачення керівників органів місцевого самоврядування, людей, які їх підтримують, громадських організацій, вони завжди втілювалися в життя. Хочеться, щоб за результатами роботи представників органів місцевого самоврядування люди казали тільки дякую. Як тобі сьогодні на сесії? Дякували так, за твою роботу? Так, дякували. І дуже було приємно. Я не очікувала цього. Я так думаю, що все таки. Ти заслужила. 5 років пройшли, не пройшли безслідно. Так. Тому, вітаючи напередодні свята, побажати миру.
творчості, злагоди, комфорту, гарних бюджетів в кожну громаду і в районні ради. Деякі очільники громад вже сміються, кажуть, ти не сказала коронну фразу. Скажу свою коронну фразу. І нехай над кожною громадою почаще пролітають лелеки. Щоб нашим педіатрам була робота. Щоб в домівках лунав плач новонароджених дітей. Щоб людей сльози лилися тільки від радості, від щастя, від кохання і від захоплення. Дякую. Я також тебе вітаю. Дякую. З наступаючим святом. Також тобі вдячна за розмову, за відверті відповіді. Бажаю наснаги в депутатській діяльності. Дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостею програми «Олексна є сьогодні» була Ольга Коріненко, голова Олександрійської районної ради 7-го скликання. Я з вами прощаюся, зустрінемось через тиждень. Бережіть себе і не забувайте, все буде добре. До побачення.